Я родився в звичайній родині, мати, батько, дві сестри. Ходив до дитсадка, до школи, був активний, веселий. У мене гарні оцінки були. У мене вкладали батьки, вкладали, щоб я навчався, щоб я мав майбутнє якесь. Але я зустрів друзів, різних, з різних сімей. Десь там у когось там то батько пив, у когось там взагалі не було батьків. 10 років я спробував наркотики в таблетках. Мені сподобалось, я почував себе впевнений під ними, безстрашним. 14 років мене посадили до в'язниці. Я відсидів строк. Коли я сидів, я трошечки менше вживав, але коли мене звільнили, то я повернувся до систематичного вживання наркотиків. Їхав на реабілітаційний центр, де мене добре зустріли, почали розповідати про Бога, про єдиний вихід. Господь там почав відкриватися мені, деякі такі речі почали відбуватися, їх називають чудеса. Але не зовсім я погодився, після чого мені довелося піти з центру. А я тоді пам'ятаю, сказав, або п'ятою точкою сковородку десь сяду, так припече, що треба, або мені буду знати, що зараз ногу одріжуть, і я здамся перед Богом. Коли я пішов з центру, я вернувся до того образу життя. Перший же день. Я вже не міг вставати з кроваті. Я і в туалет лежачи ходив. І зрозумів, що з мною дуже щось важке пройшло. Перед тим, як їхати в швидку, я попросив сестру зателефонувати брату з церкви, який мене перший раз запросив до центру. Я кажу, все, здаюсь, я поїду, але спочатку ми поїдемо в лікарню. Мене привезли на БСП, зібралися лікарі. Прийшов якийсь там з них старший професор і подивився в моє діло, подивився на мене. У мене імунна система, у мене гепатит, у мене систематичне вживання. Ну, взагалі нема сили у боротьбі з хворобою. Мені це розповіли і кажуть, ну давай до чого зготуватися. Я кажу, ні-ні-ні, ви що, типа, ну, яка відрізатного? Ну, я б не вижив би. Я не уявляв себе без ноги. Я кажу, давайте щось зробити. Ну, я вірю, що у нас щось вийде. Я після цього відразу їду на реабілітаційний центр. Після чого мені лікар каже, я таких історій мільйон чув. І, знаєш, вони приїжджають через місяць або два, і мені доходиться їм відрізати ще більше ноги. Ми нічого не обіцяємо, не гарантуємо, бо буде така, знаєте, кістка і культяпка висіти. Типа, якщо вас це влаштовує, можемо розпочати. Я лежав в палаті, і тут постучали двері. Помню, дівчинка і хлопчик такі молоді, такі трошечки перелякані навіть. Представились, кажуть, ми віруючі, типа, ніхто б не хотів би, ми могли б помолитися, може, когось яка потреба. А я відразу їх запросив, кажу, в мене є потреба, я дуже хочу, щоб помолилися. Просто такі присіли, положили руку на мою ногу, я заплющив очі, повірив, що вони зараз звертаються до Бога. Вони помолились коротенько, після чого через день приходить лікар, який каже, я буду брати аналізи крові, дивитися, яка стадія, що ми будемо робити, як будемо лікувати. Він взяв аналізи, вертається там через деякий час, каже, я не розумію, що відбувається, але в тебе все гаразд цілком взагалі з кров'ю. Тепер будемо наблюдати за тим, як буде зростатися нога, що буде відбуватися. Неділя-дві. У мене на нозі було видно кістку, і на ній з'являлися, як вони кажуть, островки. Тоже такий феномен, типа, тут мало просто зростатися, але тут почали виростати ткані.
ну, нові мишці. Ну, мене виписали, я поїхав додому. Перший же день з перемотаною ногою, я вже на притоні. Все є, гроші, наркотики, все є, ще там можна було не один день вживати. І дзвінок. Є місце, я ще з такою не вірю, знаєш, є місце, їдеш, ні, типа. Я кажу, звісно, їду, типа, ну, їдеш точно, типа, я кажу, точно їду. Збирай речі тоді. Все, я стою, ти збирати речі, мені там коріше, типа, ти куди? Я кажу, на центр. Там ти поїдеш завтра чи послезавтра, типа. Давай ще це посидимо. Я кажу, ні-ні-ні, все, типа, я точно їду. Все, я приїхав, мене зустріли брати, служителя. За мене помолилися. Мені було погано. У мене нога, у мене така рана велика. У мене після наркотиків, коли вже не вживаєш, називають наркоман, кумар почався. Але у мене було рішення і сили не здаватися взагалі. Пам'ятаю, кажу, я лучше тут вмру, але спробую щось змінити. На наступний день я відмовився від милиці. І за неділю я вже навіть потрошечки становився. Просто, ну, просто так ставив, бо мені важко було навіть вертикально її тримати. Приходили служителя на зміну, починали зміну з того, що звали мене в служительську, ложили руку на коліно, молилися за зцілення. І буквально місяць-два все пішло вверх. Я почав молитися, почав читати слово, проходити реабілітацію, мріяти собі, як воно буде далі. Я вже на центрі з хлопцями бігав, ганяв м'яча. Хоча мені лікарі казали, ти рік, навіть отак піднімати її не зможеш. Два роки пройшло, і в мене випав шанс. Мій брат з іншої церкви запросив, каже, поїхали в Карпати. Він каже, будемо підійматися на Говерлу. Для мене це також було символічно. Я згадував, я міг залишитися без ноги взагалі. Тут в мене і ноги є, і я на горі, на найвищій точці в Україні. Я знаю, що на всі мої проблеми в мене є не я, і не мій статок, там, не хтось інший. Взагалі, в мене є Бог, який вічний. Бо людина, вона тимчасова. Майно або матеріальне, воно теж тимчасове, є, нема. А Господь завжди є. Я не знаю, що має трапитися, щоб Бога не стало в твоє життя.